7 січня на Красній площі чернігівці вже традиційно зустрічали Різдво з патрульними. Цей захід відбувається вже втретє та викликає все більшу цікавість містян, а особливо дітей. Адже тут вони могли приміряти форму поліцейського, прокататися у патрульному авто, зробити яскраві фото та більше дізнатися про роботу охоронців порядку. Намагаємося показати роботу поліції, показати про те, що поліція в першу чергу є другом для громадянина, а не якимось каральною службою чи органом. Ну, а для дітей, так оскільки це сьогодні свято, то дітей дійсно ми намагаємося якось привітати, розважити, але з тим, щоб від цього ще був якийсь сенс. Так, для малеші влаштували локацію, де у ігровій формі пояснювали правила дорожнього руху. Для повнолітніх – окрема локація, де можна було приміряти алкоокуляри та відчути, як стан сп'яніння впливає на координацію рухів. Коли людина вживає алкоголь, вона не завжди реагує адекватно на свою поведінку. Тут ми, скажімо так, на тверезу голову пропонуємо подивитися, як реагує організм людини, тоді, коли вона перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Також до Різдва з патрульними залучили 3 автомобілі, аби катати малечу. Це дуже хороша ідея, нам дуже подобається. Ми в прошлом году були, нам дуже подобалось. І спеціально слідили за афішою, щоб прийти і попасти на це мероприятие. У сина була мечта покататися на машині, на поліцейській. Збулась, да. Загалом у Чернігові сьогодні працює 224 патрульні поліцейські. Подібні заходи проводять періодично, аби ближче познайомити громаду з особливостями своєї роботи.